як спуститься з неба в нічній чорноті комета з зеленим вогнем на хвості, то ти стережись, бо від світла її прокинуться тіні, що спали у пітьмі. Ви бачили вночі комету? Ні. А ви бачили величезну зелену кулю? У долині фей живе легенда про таємничу комету. І ця легенда... Агов! От-от стане реальністю. Що ти таке? Ну, це було цікаво. Ти чула речення? Яке? Таке? Ні. Ні. Фауна! Ага, якщо таке почуєш, тікай. Маленькі феї розправлять крильця і ризикнуть усім. Ти щось задумала. А хто я? Точно задумала. Знайомий погляд, бо я сама така. Щоб змінити долю чарівної долини. Добре, добре, тільки спробуй не кричати. Я не кричу, я скрикую. І знайти вірного друга. Ти ж наче казала, що ця легенда вигадка. Я казала, що він не такий, як усі думають. Від Дісней. Він може становити загрозу. А що б ти з ним зробила? Те, що треба. Дівчата, хіба ж я наражала вас на небезпеку? А як же? Мені й досі спину крутить. Відкрий правду. Ну хіба цей симпатяга схожий на дикого хижака? У фауни надто добре серце. От і все. Відчуй магію. Вирушаємо! Здійсни свої мрії. І серце моє, і розум вперше в житті не сперечаються. Феї і легенда загадкового звіра. Це щось середнє між бізоном і опосумом. Поєднання дивовижне. Він плюнув. З мене зараз вся шкіра злізе. З 1 січня у кіно.